Вони не уявляють свого життя без екстриму та швидкості, без боротьби з бездоріжжям та адреналіну в крові. Традиційні автогонки «Шарукань» знову у Змієві. Третій етап Кубку Автомобільної Федерації України з «Хард-ендуро» для квадроциклів та клубне змагання для позашляховиків під егідою FAO Ukrainian Hard Enduro зібрали найкращих гонщиків країни. Дуже багато екіпажів, напряжені були всі етапи. Цей етап має бути самим зрелищним, самим цікавим. Я думаю, що буде дуже тяжке і зрелищне состязання. Відкривають змагання гонки з хард-ендуро для квадроциклів. Перед стартом учасники гонок знайомляться із трасою. І ми вирушаємо з ними. Хочемо спробувати, як воно бути гонщиком. Кажу чесно, було трохи страшно, але це того варте. Враження не перевершене, адреналін зашкалює. Об'являю соревнування відкритими. Автогонки «Шарукань» вже втретє на Зміївській землі. Проходять вони під патронатом народного депутата України Євгена Мураєва. Замечательная земля, она замечательна своей историей, но а мы, наверное, делаем современную историю, потому что вот то, что мы показываем, в том числе и эту сторону, да, сторону туризма, сторону спорта, Змеева, наверное, тоже даст свои какие-то результаты в будущем. Это финал 2014 года. Сейчас напряженная борьба за каждое место. Во многих классах решается только на этом этапе, кто будет стать первым по воде. Растет престиж соревнований, растет мастерство гонщиков. Приехал посмотреть? Нет. Ездить на трассе с квадроциклами отстойными. Ты хочешь гонщиком быть? Да. А что тебе это нравится? Почему? Потому что мне хочется быть. Это здорово, это просто здорово, это классно. Хороший праздник для зрителя, хороший праздник для спортсменов. Уже завершение сезона, сейчас уже там все выкатаются и до следующего года. Очень классно. Мне вообще понравилось вам больше, как квадроциклы ездили. А почему? Ну, у них там на поворотах вообще было классно.
самой бы хотелось попробовать. Євген Мураєв не лише організатор, а й учасник цьогорічних змагань. У якості пілота – голова Зміївської районної ради Тетяна Тимофєєва. Шли класно, здорово, оставалось буквально 100 метров. Ну, либо наши механики не доработали, либо это была вражеская диверсия, но техника подвела. У нас порвался, к сожалению, ремень, мы чуть-чуть не дошли до финиша, но... Море, удовольствие, море, адреналина. Соревноваться с такими именитыми спортсменами, говорят, мы шли на третьем месте. Я считаю, что это огромная удача, хороший результат. Самое главное, за нас очень сильно болели. Мы чувствовали поддержку, этот накал. Очень приятно. Но я скажу, что гонка действительно классная. Я понимаю, почему сюда все стремятся. Она настолько разноплановая. И пески, и грязь, и вода, и луг. Масса поворотов. Очень классно поработали ребята, которые строили трассу. Она действительно очень динамичная получается, с быстрыми прямыми участками, с труднопроходимыми. Вы видели, много экипажей не дошло до финиша, кто-то перевернулся, кто-то остался в кювете, но очень здорово, очень позитивно. Я всем рекомендую, советую, это действительно классно. А до старту вже готуються позашляховики. Гонки Jeep Sprint у Слобожанському регіоні проходять вперше. Що складніша траса, то цікавіші змагання. І організатори постаралися, щоб перешкоди труднощів на шляху автогонщиків було якомога більше. Це некий симбіоз між ралі-рейдом і трофі-рейдом. Дисципліна цікава, вона має право на життя. Сьогоднішнє кількість учасників це підтверджує. Траси пройдено. І ось вона – хвилююча мить нагородження переможців. Я рада сообщити о том, що церемонія награждення наших победителей об'являється відкритою! Екіпаж Євгена Мураєва та Тетяни Тимофєєвої отримав спеціальну нагороду за волю до перемоги. А організатори змагань та їхні помічники – сертифікати на стрибки з парашутом. Мураєва Тимофєєва! По-настоящему интересный заезд, и идите, мы правда верим, что все будет впереди. Ой, да, на самом деле даже я успел подкрепиться, это было безумно вкусно, это правда. Руслан, вручайте сертификат. Вы знаете, без вашей помощи гонка у многих могла бы не состояться. Автогонки «Шарукань-2014» не лише надовго запам'ятаються учасникам та гостям. Вони війдуть в історію Змієва та автомобільного спорту. Адже під час змагань на легендарній Зміївській землі було встановлено рекорд України. Сьогодні встановлено новий рекорд України в номінації «Спортивні досягнення». Рекорд звучить таким чином – найдовша спецділянка траси для кантрі-кросу. І от зараз щойно відбуваються заміри. Ми маємо вже сьогодні попередні дані, що справді на сьогодні от саме от з такими спортивними вимогами, які є сьогодні, це найдовша спортивна спецділянка для кантрі-кросу. Сохраним всім ворогам на зло всі наші традиції, всю підтримку спорту, молодіжі, всі будуть только расширяться и увеличиваться в своем масштабе мероприятия. Я это гарантирую, обещаю, можете отнести мои слова в банк. То, что скрываем разумно,